Народний депутат від батьківщини Андрій Ніколаєнко збив на смерть 18-річну дівчину, ДТП сталося на Житомирській трасі. За даними Житомирської нацполіції, водій автомобіля Мерседес бенц здійснив наїзд на пішохода, рухаючись у напрямку міста Чоп у крайній лівій смузі руху. Ймовірно, дівчина намагалася перетнути проїжджу частину у невстановленому місті, де рух автомобілів найшвидший. За кермом перебував 44-річний житель Київщини, народний депутат України Андрій Ніколаєнко. прокоментував ДТП за своєю участі у Фейсбуці, запевняє, що був за кермом тверезим і не порушував правил. Нардеп заявив, що усіляко сприятиме слідчим діям, які зараз проводить ДБР, та добровільно пройде всі необхідні експертизи. Також парламентар висловив співчуття рідним загиблої дівчини.